Уже більше тижня в Україні пластикові пакети тільки за гроші. Та попри це, до цього нововведення є дуже багато запитань. Сьогодні у програмі «Актуально» на них спробує відповісти наша гостя. Це Інна Гайворонська, начальниця відділу ринкового та метрологічного нагляду Держпродспоживслужби у Волинській області. Доброго вечора. Доброго вечора. В першу чергу хочу запитати, власне, які саме пластикові пакети заборонені? Ну, ви знаєте, закон передбачив заборону на безкоштовне розповсюдження пластикових пакетів, які набули чинності з 10 числа. Тобто, справді, сьогодні вже тиждень, як ми живемо в цих реаліях. І говорить закон про обмеження обігу пластикових пакетів як таких. Тобто, це пакети, які в своєму місці мають пластик. Можуть бути з домішками, але все ж таки основна їхня частина – це складається з пластику. І цей закон, він говорить про те, що ми поступово, а майже це до 1 січня 2023 року, повинні відмовитись від пластикових пакетів. Чи вірите ви, що якщо будуть продавати пластикові пакети, то ми зможемо до 1 січня 2023 року від них відмовитись? Чи повинні бути вчинені ще якісь дії стосовно цього? Ну, я не вірю в це. Але ми повинні розуміти, що Міністерство економіки, розробляючи цей законопроект, вони мали на меті стимулювати ринок, економіку, тобто наших суб'єктів господарювання, щоб вони вже перейшли і знайшли альтернативу. Біорозкладні пакети, які не будуть шкодити навколишньому середовищу, і паперові. І оцей закон, він має певні стадії і дав певний час для того, щоб адаптуватись як споживачам, і в першу чергу, і тим суб'єктам господарювання, які реалізують свою продукцію. І от на сьогоднішній день дуже багато людей обурення, звичайно, чому вони платні, не можуть зрозуміти, для чого це. Але основна ціль в тому, щоб людина оцінила плюси-мінуси використання от такої тари і, можливо, знайшла якусь для себе альтернативу. Іти в супермаркет своєю торбинкою, яка має багаторазове використання і не буде шкодити навколишньому середовищу і, відповідно, не буде навантаження додатково на гаманець. Бо ми говорили, і всі засоби масової інформації розповсюджували наступну інформацію, що Кабінет міністрів опублікував проєкт постанови, де говорилось про вартість одного кулька від 2 гривень до 3 гривень. І поки що ця постанова не прийнята урядом. Тобто зараз можна продавати пакети як за 10 копійок, так і за 2 гривні? Так і за одну, скажімо так. Оскільки закон чітко відсилає на постанову Кабінету міністрів, якою мають бути визначені оці мінімальна вартість. Мінімальна. Тобто суб'єкти господарювання можуть і вищу ставити, якщо вони вважають, що це виправдано. Яка? На сьогоднішній день Кабінет міністрів не затвердив. Ми говорили тільки про проект. Але він залишився на сьогодні проектом, і суб'єкти господарювання не відштовхуються від цієї вартості. Але сам проект, він вже диктував суспільству те, що це буде дороговартісно, це буде економічно відчутно для споживачів, і відповідно суб'єкти господарювання повинні шукати ту альтернативу і безкоштовно пропонувати. А закон дозволяє безкоштовно сьогодні здійснювати реалізацію біорозкладних, будь ласка, і безкоштовно надтонкі пакети, яких чітко закон визначив розміри їхні, товщина визначена, яка має бути стінок, але вони тільки мають бути для пакування риби свіжої, м'яса свіжого, продуктів з льоду і сипучих. Тобто це тих продуктів харчування, яких важко знайти альтернативу і замінити їх на щось інше. Закон це дозволяє, але знову ж таки тільки до 1 січня 2023 року. Про надтонкі і біорозкладні ми ще поговоримо, але хочу перед тим запитати вас про те, чи обов'язково платні пакети тепер усюди, тобто на ринках так само. Так. Має бути якась ціна, яку беруть? Однозначно, мають бути вони платними. За безоплатне розповсюдження є штрафні санкції, які прописані законом, і вони не малі. Вони стартують від 1700 гривень і до 3400. Просто цікаво, як це зафіксувати на ринку, якщо готівковий розрахунок, а не безготівковий. І тут є певні складнощі. Хто повинен перевіряти, чи взяли плату за пакет, чи ні? Ну, звичайно, на ринку є проблематично, якщо немає розрахункового документа. Тому що, коли на касі йде розрахунок, є чек, в чеку дуже чітко видно,
за що знімається плата. На ринку на сьогоднішній день можна встановити тільки за скаргою будь-якого споживача, скажімо так. Тому що закон, він визначив, хто здійснює контроль, але Кабінетом міністрів не затверджено порядок проведення такого контролю, хоча закон описав важелі впливу складання актів, розміри штрафних санкцій. Але згідно чинного законодавства, яке ми сьогодні маємо, ми можемо реагувати виключно на скарги. Тобто на проведення позапланових перевірок за скаргами споживачів чи інших осіб, які бачать, що відбувається порушення закону. Куди звертатися? В Держпродспоживслужбу, правильно? Так. Держпродспоживслужбу. Тоді ми на основі цієї скарги йдемо на проведення позапланової перевірки і фіксуємо цей факт актом. І відповідно виноситься постанова про накладення адміністративно-господарської санкції на суб'єкта господарювання. Гаразд, тобто, якщо я борюсь за екологію і мені на ринку таки дали пакет безкоштовно, я телефоную в Держпродспоживслужбу, ми складаємо, я пишу там скаргу, правильно, ви вже так складаєте постанову, штраф одразу 1700 гривень, чи все-таки спочатку попередження? Ні, відразу штраф. Закон не попереджує, ну, немає такої форми, як попередження. І можу зазначити, що 1700 – це мінімальний розмір штрафу до 3400. І потім, якщо буде повторне, на протязі 3 років, тобто доволі таки тривалий термін, якщо є повторне, це вже штрафні санкції стартують від 3400 до 8,5 тисяч гривень. І це тільки, наприклад, за один випадок. Серйозні адміністративні санкції, і відповідно, ну, бізнесу треба задуматись, тому що альтернативи не буде. Закон дуже чітко прописав, що заборонено на сьогоднішній день безкоштовно розповсюджувати. Окрім, є тільки 2 винятки. Біорозкладні, які мають бути промарковані належним чином, відповідати європейським стандартам, і надтонкі, які використовуються виключно для свіжої риби, м'яса і сипучих. Чи будуть такі випадки, коли перевірки буде безпосередньо ініціювати Держпродспоживслужба, чи, можливо, це передбачено в законодавстві, яке ще досі не прийнято в якомусь законі? Закон визначає, що порядок буде визначений Кабінетом міністрів. Тобто це має бути в форматі постанови, мають бути затверджені певні форми актів, форми документів, на підставі яких будуть діяти інспектори. І саме в постанові буде прописано проведення планових і позапланових контрольних заходів. Тому що я вважаю, що все ж таки, і думаю, що політика Міністерства економіки наступна, що треба робити планові для того, щоб охопити максимальну кількість суб'єктів господарювання, а не чекати, коли ми отримуємо ту чи іншу скаргу. Чи, от ви сказали, що зараз приймають ще такий законопроєкт, обговорюють те, аби якусь фіксовану ціну за пакет брати, здійснювати. Чи вже відомо, коли він буде прийнятий? Закон вимагав його прийняти до 10 числа, до 10 грудня. Цього не сталося, хоча перед тим за місяць було опубліковано проект постанови. Чомусь він не прийнятий. Можливо, йдуть ще дебати з приводу розмірів, тому що я говорила, що там така вилка була, що мінімальний пакет пластиковий, його вартість 2 гривні. Максимальна 3 гривні. І це ще при тому, що це тільки мінімальні цифри, які будуть визначені Кабміном, а бізнес вже собі може давати і більшу вартість. Але меншої не може дати при будь-якому бажанні. І я думаю, якщо б та постанова набула чинності 10 числа, то дуже багато було б скарг зараз, і обурення суспільства було б значно більше, аніж те, що ми маємо сьогодні в мережах, де розповсюджуються пакетики за 10 копійок, за 50 копійок, більше 50 копійок я не зустрічала вартість такого пластикового пакету. Чи вже скаржились люди за те, що не продавали пакети, а просто дали? Ні. Скарг подібних ні, не було? Не було. Ні на телефонну гарячу лінію, ні письмових не було. Ви сказали, що надтонкі пакети поліетиленові, їх можна продавати, і вони для круп, м'яса, риби. Вони обов'язково повинні бути в супермаркеті? Вони не продаються, вони безкоштовно на сьогоднішній день. Їх можна безкоштовно споживачу для первинної упаковки саме оцих продуктів, які визначені. Чітко я наголосила. Їх безкоштовно дозволяється. Однак, все рівно, це положення закону, норми, воно буде чинне тільки до 1 січня 2023 року.
Але це все-таки йдеться про первинну упаковку. Тобто, так, якщо крупа вже запакована в це, тобто ти за це не доплачуєш, правильно? Так. А якщо, наприклад, є розсипні крупи, то тобі безкоштовного надтонкого поліетиленового пакетика не дають. Ти обов'язково дають. Повинні давати. Так, повинні давати, оскільки пакування первини це було в мішках, наприклад, і це розсипний сипучий продукт, повинні давати безкоштовно для пакування от такої крупи. На цьому тижні купувала гречку, на цьому тижні купувала рибу. Мені ніхто не запропонував такого надтонкого поліетиленового пакета. Я впевнена, що навіть чимало волинян не знають, що в принципі можуть його вимагати. Якщо пакують у звичайний пакет, за який там беруть нехай навіть 20 копійок, то ми можемо наполягати на тому, що ми хочемо оцей первинну упаковку з надтонкого пластику. Таке побажання до суб'єкту господарювання можна складати. Ну, але я скажу, що це не є його обов'язок забезпечити своїх споживачів. Тут питання вже маркетингу. Тобто, якщо ти хочеш, щоб до тебе йшли споживачі, і більше йшли, і більше реалізовувалися твої продукти, звичайно, що краще запропонувати споживачам такі на тонкі пакети, які будуть безкоштовними. Ну, але настільки я розумію, що бізнес зараз тільки адаптовується до вимог цього закону, то з часом, я думаю, воно врегулюється. А окрім того, що воно питання тимчасовості, навіть використання тих надтонків, то бізнесу вже варто задуматись на альтернативні варіанти. А я вважаю, що найкращою альтернативою це є біорозкладні пластикові пакети, якими користується Європа. І, відповідно, паперова тара, яка по вартості не набагато перевищує пластикові пакети, а якщо буде вже піднята ціна на пластикові пакети, ну, то, звичайно, що паперові будуть вигравати в рази. Про біорозкладні пакети також є дуже багато легенд, бо знаємо, що одна дуже відома мережа продає їх, де пише біорозкладний, і потім його десь там закопують, через 2 роки відкопують, а він як був гарним, зелененьким, красивим, таким і є. Як можна контролювати, чи дійсно він такий, чи просто от на ньому так написано? Ну, закон чітко визначив, що отакі пакети, кожен пакет, індивідуально повинен мати відповідне маркування. От ви правильно говорите, що дуже часто на упакування самого просто цих пакетів написано «біо», але аргументації якоїсь технічної, вона відсутня і не виключено, що просто це введення в оману споживачів. А тобто вже має бути якась спеціальна позначка? Так, спеціальна позначка на кожному пакету. На кожному. Тобто не тільки на загальному упакуванні, де вони запаковані, а на кожному. І закон визначив, знову ж таки, що порядок нанесення такого маркування, ну і відповідно технічний регламент маркування таких пакетів має Кабінетом Міністрів бути визначений. І тільки після того, як з'явиться така постанова, отакий нормативний документ, тоді важко буде вже бізнесу говорити про те, що в них біо без належно нанесеного маркування. А маркування воно буде наноситись, які насправді ті пакети, які мають здатність часом розкладатися і не шкодити навколишньому природньому середовищу. Але наскільки я розумію, навіть якщо цього маркування не буде, бізнесу не заборонено написати великими літерами біо і роздавати чи там продавати за меншу плату, чи навіть за більшу плату, зрештою, бо він біо. Немає якихось страшних штрафних санкцій за введення покупців в оману, наприклад. Ну, скажімо так, якщо Кабінетом Міністрів буде врегульоване це питання саме маркування таких пакетів. І коли ми при проведенні планових чи позапланових заходів будемо констатувати факт відсутності такого маркування, ми будемо його визнавати як звичайний пластиковий. І якщо його розповсюдження було безкоштовне, відповідно застосовувати штрафні санкції до такого суб'єкта господарювання. Ну, окрім того, оприлюднювати інформацію, що було введення в оману споживачів. Ну, і це, відповідно, відіб'ється на авторитеті такого суб'єкта господарювання, який не буде відповідальний ні перед споживачами, ні перед захистом навколишнього природнього середовища, про яке ми повинні дбати. Але поки такий законопроєкт не проголосований, доти, так, поки що всі дії, можна сказати, заморожені, відтерміновані на певний період часу. Ну, скажімо так, ми розуміємо, що коли немає планових заходів, не можна говорити про якусь системну роботу за контролем по виконанню цього закону.
ми повинні все ж таки діяти тільки в правовому полі. І ми, як контролюючий орган, ми не вправі, скажімо так, самочинно йти на ті чи інші перевірки планові, оскільки нам на сьогоднішній день законодавче поле цього не дозволяє. І, відповідно, брак оцих підзаконних нормативно-правових актів також зумовлює те, що будуть зловживання однозначно. Ну, але це питання вже просто терміну. Якщо буде врегульовано, я думаю, воно зніметься, це питання, і буде дуже легко проконтролювати. І справді оце підтвердження біопакетів, якщо буде належне маркування, тут не треба буде сперечатись багато, тому що будуть дуже чіткі норми. Чи можливо ви вже знаєте супермаркети, якщо не називати їхню назву, все-таки які продають біорозкладні пакети і вони дійсно біо? В супермаркетах, скажу чесно, з власного досвіду не бачила. Не бачила справді біо. І закон говорить про те, що з 10 грудня такі біопакети, вони безкоштовно можуть розповсюджуватись. З 1 січня 2023 року виключно паперове пакування, виключно біо. Як ви думаєте, до 2023 року, до 1 січня, будуть готові українці до нових правил в пакуванні чи ні? Чи все-таки треба їм дати довший період для того, аби підготуватися? Ну, я думаю, що це реальні терміни. І тут головне, як спрацює наш бізнес. Наш бізнес, який працює з споживачами, який пропонує їм свою продукцію. І я думаю, що великі мережі, вони справляться з цим завданням, адаптуються і свою цінову політику і пропозиції для споживача вони забезпечать. Тут вже питання дрібнішого бізнесу, малого і середнього бізнесу, який справді здійснює реалізацію на тих самих ринках. Це ФОПи, які працюють в невеликих магазинах. Але мені здається, що при наявності таких адміністративно-господарської відповідальності, то дешевше все ж таки забезпечити наявність тих біопакетів і забезпечити ту ж саму альтернативну тару, якою є, наприклад, альтернатива, ті саме паперові пакети. До речі, що цікаво, що на заміну паперових пакетів через те, що дуже вирубували ліс, люди придумали пластикові. І коли зрозуміли, що це стало гірше, ще гірше, знову повертаються до паперових і до біо. Тут все-таки йдеться про корисне, мудре споживання, про мудре тарування, де ти береш багаторазову тару і з нею ходиш в супермаркети. Як думаєте, чи буде вона вже за кілька років популярнішою, ніж є нині? Ну, я впевнена, що вона буде популярнішою, тому що, ви знаєте, я сама в власній родині вже давно ввела таке правило, що на закупівлю продуктів супермаркет ми йдемо зі своїми торбинами. Багаторазове використання, і це вже в мене декілька років. Я побачила, наскільки зменшилась кількість пластикових пакетів, принаймні цих великих, ємких, товстих. Ну і відповідно стараюся вже зменшувати кількість оцих невеличких пакетів пластикових. І ви знаєте, навчання в школі дітей захистом навколишнього природного середовища, ну, дає свої знаки, тому що дитина вже, вона розуміє мене, вона підтримує, і вона готова також з таким стилем життя продовжувати його, бо тому що старше покоління, ну, якось реагують не так, скажімо. І коли бачать на касі, що мені пропонують пакет, а я дякую і витягую свою торбинку, ну, різні бувають посмішки в чергах, але все ж таки, я думаю, що свідомість людей, вона адаптується, цьому допоможе, як я говорю, вартість на сьогоднішній день цих пластикових пакетів, а після цього вже і просто їхня заборона, і пошук альтернативи. Ще мушу запитати про багаторазові пластикові контейнери. Чи варто їх використовувати? Чи все-таки варто перейти на скло, чи, от, як ви сказали, на тканинні торбини? Ну, скажімо так, пластикові контейнери, вони бувають дуже різні. От тому що в них є певне маркування, яке чітко говорить цільове їх використання. Вони можуть бути для харчових, можуть бути не для харчових розміщення предметів. І їх можна використовувати в мікрохвильовій печі. Є такі, що категорично не можна використовувати. Тобто тут споживачу треба бути уважними.
і розуміти правильно, як їх використовувати за цільовим призначенням. Тому що, якщо ти купляєш найдешевший контейнер, на якому відсутнє будь-яке маркування, говорити про його безпечність дуже важко, тому що його ці хімічні складники можуть бути шкідливими для продуктів харчування. А натомість для зберігання будь-яких інших дрібничок, предметів, вони можуть бути цілком нормально і вигідно. І тому от сьогодні, знаєте, яка є навіть проблема? Люди, які вже от свідомі і розуміють, що справді це біда, пластикові пакети, вони почали свою тару приходити в супермаркети, великі навіть, мережеві, і просити, щоб їм обнулили тару їхню, щоб вони могли туди ті самі сипучі продукти насипати. І технічно є з цим проблеми. Бо тому, що бізнес от зараз тільки буде адаптовуватись до вимог споживача. Тобто не готовий ту тару обнулити, аби... Так, бо тому що, бачите, в великих супермаркетах є що? Види продукції, ти просто ставиш на ваги і вибираєш, воно тобі вибиває чек. А тепер технічно треба обнулити тару, вибрати вже тоді від продукції і, відповідно, зважити і наклеїти ту наліпку. Тобто за кілька років, можна сказати, повністю зміниться не те, що свідомість покупців стосовно того, брати пластиковий пакет чи ні, а в першу чергу їх має до цього підготувати бізнес, надавши певні послуги. Думаєте, що за кілька років підготується бізнес до того, вже можна буде обнулити тару? Я впевнена, що можна. Можна, бо тому що це їхні гроші. Споживач – це потенційні їхні кошти, їхній оборот грошовий. І я думаю, що коли це відчують, а це дуже легко простежується від об'ємів реалізації щоденних, менеджери в них працюють, повірте мені, і вони дуже швидко адаптуються. Великий бізнес легше, а, як я говорю, малий і середній бізнес складніше буде. Але це цілком реалістично. Тим паче ми чуємо відгуки малого і середнього бізнесу про введення касових апаратів з нового року. І вони вже їх купили, але все рівно на протестні акції йдуть. Не згідні з цим, але вони розуміють, що це треба робити. Це треба робити, тому що треба виводити з тіні економіку, треба працювати. І вони будуть працювати. І так само, я думаю, що і цей закон, оці терміни, стадійність його провадження, тобто він не був раптовим і вже повністю вся заборона, а він дає певні етапи. Тобто от з 10 грудня в нас заборона на безкоштовне, з 10 березня це вже в нас знову йдуть обмеження. Потім вже до 23-го року ми повинні забути про пластикові, а залишити тільки на тонкі і інші альтернативні упакування. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами. Нагадаю вам, що гостею студії була Інна Гайворонська, представниця головного управління Держпродспоживслужби у Волинській області. І сьогодні ми говорили про пластикові пакети та інше пакування продуктів. Це була програма «Актуально». Побачимось.